Доброго дня, мене звати Любомир Пінчук, український професійний боксер. На даний момент проживаю в Пітсбургу, Сполучені Штати Америки. Хотів би просто сказати пару слів в підтримку України, всього українського народу. Я безмежно гордий за цілий народ, за всіх людей, за те, як вони зараз за себе стоять, за те, як вони виборюють незалежність України. Я безмежно гордий нашим президентом і нашими військами. Все, що я думаю, я хочу сказати, я думаю, що перемога буде за нами, бо за нами правда, справедливість, віра. Весь світ знає, що ми сильніші, що ми мудріші. Я думаю, ми так і на цьому все закінчиться, і ми виграємо всю цю війну, ми виберемо нашу незалежність, і Україна буде процвітати, все буде Україною. Дуже, дуже всім вдячний, хто виборює і хто воює зараз за нашу країну. Хотілося б і мені само собою побути там із вами, але так стало, що я вже тут і так і далі надалі залишаю. Пробую робити все, що я можу, щоб і за кордоном бачили наш український прапір. Дуже дякую всім, хто задіяний в цьому всьому, хто робить все можливе для процвітання, для виборювання незалежності нашої України. Дякую всім. Слава Україні!